Алім Алієв, програмний директор Кримського дому. Будемо сьогодні говорити про публічну дискусію «Крим та Закарпаття. Бачення майбутнього в Ужгороді». А саме знаємо, що приходить такий величезний проект, яким ви їздите по Україні. І в Ужгороді має назву «Кримський дім об'єднує серця». Доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю. Пане Аліме, я знаю, що вчора вже відбувалося щось у нашому місті і пройшло досить ефективно. Власне, вчора в центрі міста Ростемський, він відомий гончар, проводив майстер-клас з гончарського мистецтва. Прийшло дуже багато діточок, мешканців міста. Він 3 години разом з ним, з дітьми ліпив, і робили вони і горшечки, і тарілочки. Різні вироби. Та, дуже вироби. Це дуже круто. Знаєте, кожного разу, як я на це дивлюся, я одразу думаю про свій манікюр, що мені варто його позбутися на такі моменти. Так, він теж попереджує, але каже, що це можна все там якось обережно зробити і не пошкодити. Це дуже круто. Взагалі, ви вперше в Ужгороді? Тому що останнім часом ви нам сказали, проживаєте в Києві. Раніше жили в Україні. Я в Ужгороді, я десь 4-й чи 5-й раз, бо в мене тут мої хороші друзі живуть в Ужгороді, я приїжджав сюди по роботі також, але з кримською такою культурно-просвітницькою програмою вперше. Наскільки ми різні, кримчани і західні українці? Тому що завжди от б'ють медіа десь на цих різностях, або навпаки проводять паралелі, все ж таки ви звідти, ви можете сказати, як. Власне, от, знаєте, наша різність – це навпаки наша сила, бо ми, нас об'єднують дуже багато речей. Там, ми любимо сонце, ми любимо гори, і ми любимо посміхатись, і це дуже помітно в Ужгороді. Тобто привітні люди, відкриті люди, це завжди приємно. Та? І тому в Криму те ж саме. Це, напевно, знаєте, я кажу, що от ми Ужгород – це південний захід України, напевно, можна так назвати, а Крим – це південь, і от велика кількість сонця дає і от такий відкритий характер. Це зараз говорить людина, яка проживає в Києві, в самому центрі нашої країни. Але я дуже часто їжджу по країні. Часто їжджу. Чому виникла потреба організувати цей захід і саме в нашому місті? Через те, що, власне, в Києві дуже багато відбувається кримських подій, чи там у Львові, де багато переселенців. Але ми обрали 6 міст, в які їдемо з такими проектами, і де проводимо і дискусії, і майстер-класи. В якихось містах ми проводимо концерти, літературні читання. І це робимо для того, щоб показати кримсько-татарську культуру, познайомити з кримськими татарами більше і от налагодити ці діалоги. І дати не забувати про кримську тематику в інших містах України. Сьогодні будемо дізнаватися це у формі дискусії, так? Це буде і дискусія, і це будуть, власне, літературні читання і презентація першої кримсько-татарської української антології «Кримський інжир». Кого ви долучили до цієї акції? Хто буде спікерами на цьому? Власне, сьогодні в 6-й годині вечора в атріумі облдержадміністрації ми проводимо дискусію «Крим і Закарпаття. Погляд на майбутнє» разом з Антоном Наумолюком. Це відомий журналіст, який працює безпосередньо в Криму, і дуже багато новин, які відбуваються на півострові, ми дізнаємось через нього. Таміла Ташева, правозахисниця, співзасновниця, як я, громадської організації «Кримсос», і також ми будемо читати «Кримський інжир» разом з Анастасією Левковою, поетка, перекладачка. До нас доєднається Дмитро Тужанський, який є головним редактором видання «Вараш». Андрій Любка. Андрій Любко має доєднатись, але зараз, якщо він доїде до нас з гір. Ви згадали слово «дискусія». Які, на вашу думку, найгарячіші точки, найгарячіші теми для того, щоб на них все-таки варто подискутувати, щоб прийти до якогось спільного знаменника? Власне, знаєте, от я чим більше і чим далі їжджу по країні, то бачу, що картинка майбутнього всієї країни дуже схожа. Ми можемо це називати різними словами, та? Але всі хочуть
Україну бачити і сильною, і демократичною, і відкритою, і неокупованою. І ми, власне, будемо говорити про Закарпаття, досвід мультикультуралізму, бо на Закарпатті теж живе дуже багато різних народів. І будемо говорити про Крим, про бачення Криму після деокупації. Бо, очевидно, ми віримо і знаємо, що деокупація має бути. Переб'ю вас трішечки, тому що в нас телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого телеглядача. Доброго ранку. Да, здравствуйте. У меня такой вопрос будет к вам. Чтобы сравнить действительно Закарпатье и Крым, все-таки нужно немножко знакомиться с культурой Закарпатья. Вот, к примеру, вы знаете, кто такие русины? Что вы можете сказать, что для крымских татар праздник крещения Руси Украины, вы знаете, в том числе и в Киеве, если вы там живете, 27-28 как раз эти торжества были, 1031 год. Тоже меня интересует, планируете ли вы каким-то образом больше наполнять контентом ваш крымско-татарский телеканал АТР, потому что он часто дублируется с прямым каналом, и просто-напросто, что вы в этом плане думаете, чтобы в том числе и жители Закарпатья могли больше знакомиться, в том числе и через телевидение, потому что многие смотрят «Спутник», и таким образом мы бы ставали друг к другу ближе. Пожалуйста. Власне, почну з другого питання. Питання щодо контенту телеканалу АТР – це, очевидно, питання до власника телеканалу. Але я хочу сказати, що окрім телеканалу АТР є і інші медіа, які там транслюють кримсько-татарську культуру. А в Криму, наприклад, є чудовий сайт, який називається Crimean Tatars Club, який розповідає про культуру, про традиції, про історію кримських татар. Він знаходиться в Сімферополі. Mm-hmm. Це таке, знаєте, одне з незалежних медіа, яке, на жаль, лишилось фактично одне, а воно створилось після окупації Криму. А щодо першого питання, то, знаєте, кримські татари, ми мусульмани. Але ми завжди відкриті для того, щоб пізнавати інші культури. Да? Кримські татари – це корінний народ України. І тому для нас важливо, щоб розуміти різні інші народи, які живуть не тільки по світах, а безпосередньо в країні. І розуміти і говорити. А якщо ми не будемо говорити, то, от, знаєте, в нас буде дуже багато стереотипів, міфів. Таке було по відношенню до кримських татар майже до 14-го року, на жаль. Це дуже доречно, тому що дивилася нещодавно програму Антона Птушкіна, який розповідав, що йому сказали не їхати, хорвати сказали не їхати у Сербію, серби сказали не їхати туди, тому що є такі якісь, напевно, міфи, які потрібно вже руйнувати. Очевидно, так, міфів і стереотипів буде завжди багато, особливо після Радянського Союзу, який нашаровував це роками. Та, і якщо подивитись на історію, історія нас завжди розділяла, але в нас є дуже багато моментів, які об'єднують. І зараз ці 5 років ми, от знаєте, починаємо говорити про те, що нас об'єднує. І це важливо не тільки в контексті українців і кримських татар, це важливо і в контексті українців з різних точок України. Ми можемо це робити на неокупованій території України. Що відбувається там? Наскільки ситуація для кримських татар змінилася після окупації? Ви знаєте, в мене часто питають, чому так кримські татари проти того, щоб бути з Росією, бути частиною Росії. Я кажу, відповідь дуже проста. Ми за останні 3 століття знаємо, що таке бути з Росією. Перша анексія Криму 18 століття Екатериною ІІ, коли вся еліта кримськотатарська була витиснена з Криму, і зараз в нас величезна діаспора, тому в Румунії і в Туреччині живе. А депортація 1944 року, сталінська депортація кримських татар, коли виселили весь народ, половина народу загинула, так? І ми 45 років не могли повернутися на батьківщину. І зараз ми маємо третю таку трагічну сторінку, коли, слухайте, фактично кожен тиждень не обходиться без репресій щодо кримських татар. Тобто, уявляєте, ранок, от зараз ми з вами сидимо, розмовляємо, а в Криму в цей час можуть проходити обшуки в домах кримських татар. Та, і забирати татів, і
нас близько 200 дітей сьогодні без батьків, без татів, бо їхні батьки чи в тюрмах знаходяться, чи їх викрали, чи їх вбили. Вибачте за таку трошки сумну тему зранку, да? Але це відбувається в Криму. І про це також ми будемо говорити. Інакше, ну, і ці люди, які живуть на півострові, потребують нашої підтримки. Тому ми от їздимо по регіонах і намагаємось трошки ближчим зробити той півострів, який є зараз достатньо далеко від нас, бо він окупований. Але після деокупації дуже багато роботи буде, в тому числі в Криму. Ну, нехай в серцях він ніколи не буде далеко. Зараз у нас вже завершення розмови, тому що в нас вранці дуже мало часу, на відміну від наших вчорашніх колег з теми дня. Але зрештою, на завершення хотілося б, напевно, проанонсувати. Я дивилася на Фейсбуці, що у вас буде якийсь концерт, де буде виступати і Джамали, і ви збираєте різні анкети, що подавали. Можливо, зараз звернутися саме до якихось гуртів, які б теж хотіли долучитися. А, власне, 25-го... Серпня. В Києві ми робимо величезний опен-ейр концерт, це буде вже фінальна точка Кримського дому «Об'єднує серця» разом з Українським культурним фондом. І де в нас виступатиме і Джамала, і Олександр Положинський, і дуже багато інших гуртів. І ми запрошуємо молоді гурти, які хочуть спробувати себе на великій сцені, взяти участь в такому концерті. Я думаю, що це дуже хороший і досвід, і дуже хороший, ви знаєте, досвід поєднання різних регіонів на одній сцені. На цій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу розмову. Дякуємо Аліму Алієву, який є програмний директор Кримського дому. Все-таки це дім, який об'єднує серця. Я сподіваюся, ви так оптимістично закінчили, сказавши про те, що після деокупації буде багато роботи. Я сподіваюся, вона все-таки станеться, і ми станемо єдиною Україною, і не буде цієї біди, яка зараз відбувається в Криму і в Україні, власне, теж.